Дев'ятий поверх житлового багатоквартирного будинку у Рівному по вулиці Київській, 79, нагадує зону відчуження. З 1996 року квартири під час злив топить. І якщо тоді, щоб берегти помешкання, вистачало лише клейонки на горищі, то з 2000 року вода проникає у квартири рівнян. Це все сирості, дитина дихає їм. Нам вже не перший рік тут у нас таке робиться, ми не можемо зробити ремонту. От, і це для дитини, тим більше це погано. У нас на чердаку там стоять відро, щоб вода менше втекла в квартиру. Ми ходимо, виливаємо їх цього періодично так само, як оці дощі, ці зливи, це все. Та в нас постійно тече. Пишуть, телефонують, просять допомоги у житлово-комунального підприємства «Покровське», на балансі якого знаходиться будинок. У міського голови та чиновників усіх рівнів мешканці вже 16 років. У відповідь – одні обіцянки. Вже звертались, писали листи і до депутатів, і в міську управу. Одні відписки, куча відписок і на тому. 2 роки це було взагалі безкінечної переписки. Пишемо туди лист, збираємо підписи по етажу і приходить відписка, буде зроблено. В такому році, в такому році, в такому році. І от була обіцянка на 13-й рік. Ну, самі розумієте, що зараз буде осінь і ніхто його робить вже не буде. Це факт. Ось цей документ, він датований 12-м роком. Втім, на ньому невиконані обіцянки мешканцям не закінчуються. 2009 рік – відповідь від управління житлово-комунального господарства на звернення мешканців. В ньому зазначалося, що вже виготовлений проєкт на підсилення ребристих плит покриття житлового будинку. Але у зв'язку із обмеженими коштами ці роботи виконати немає можливості. Обіцяють на 2010 рік. А це вже остання відповідь, яку отримали люди у серпні цього року. У ній їх вкотре повідомляють, що є виготовлений проєкт на посилення залізобетонних панелей даху. Зазначена вартість – майже 700 тисяч гривень. Відремонтувати дах знову обіцяють цьогоріч. Документів багато та зиску мало. Жити у таких умовах людям просто неможливо. Та й на самому даху неозброєним оком видно, що рубероїдне покриття струхло. Від нього і живого місця вже не залишилось. Це вже просто знущання над людьми. Щоб це вже біля 15 років проблему не можна було усунути, посилаючись постійно на різноманітні проблеми. Таке враження, що жодні звернення не діють. Хоча ми ще спробуємо, обов'язково звернемося до влади міста з цією проблемою. Однак ми приходимо до висновку, що людям нічого не лишається, окрім як іти до суду. І ми обов'язково їм в цьому допоможемо.